Продовжуємо вчитися. Наші вчителі вже готові пояснювати, навчати і розповідати. А ти готов до уроку? Ну що ж, тоді почнемо. Доброго дня, шановні наші учні. Доброго. Ми зібралися сьогодні з вами на підсумковий урок. Поговорити про те, чого і для чого ми навчалися з вами протягом цього навчального року. Головне, чого ми з вами вчили і чого ми вас навчали, це вміння говорити українською мовою в будь-якій ситуації, в яку ви можете потрапити протягом життя. Бажано грамотно говорити. Писати також треба правильно. Створювати українські тексти і вміти оцінювати їх, незалежно від рівня складності. Ті, які вам потрібні, будуть у житті. І всі перекази, всі диктанти, всі твори, всі висловлювання, що ви писали на уроках української мови. Як і на уроках української літератури також. Так, мали на меті сформувати з вас, допомогти вам стати справжнім мовцем, людиною, яка послуговується українською мовою як універсальним інструментом. Універсальним інструментом для того, щоб стати успішною людиною, бо вміння створювати правильні тексти для відповідної ситуації – це є запорука успіху. Але, колега, хочу зауважити, щоб створити правильний текст, людина повинна знати всі закони цієї мудрої, але дуже цікавої справи. Так. Хочу пропонувати прочитати уривок відомого нашим глядачам твору. З усіх запропонованих на іспиті тем, він відразу спинився на змичці міста і села. Писав швидко і вільно, наперед скомпонувавши в голові план викладу. Всі свої тези розвинув широко, освітлюючи разом економічну і культурну потребу спілки, її завдання і бажані наслідки. Сільський культурник, що твердо засвоїв конечність економічних передумов, прокинувся в ньому цілком. Процес писання зовсім захопив його. Перечитуючи свої речення, він мимоволі забував, що пише їх для іспиту. Змичка міста і села – це міцна запорука майбутніх міст-садів. Кінчив він і здав працю на годину раніше, ніж мав би право зробити це за терміном. Я сподіваюсь, ви впізнали цей твір. Це уривок з роману «Міста» Валер'яна Підмогильного. Що цікаво, зверніть увагу, 100 років майже цьому романові, а Степан Радченко, головний герой цього роману, вміє створювати правильні тексти для правильної ситуації. От зверніть, будь ласка, увагу на текст. Степан Радченко вміє, компонує спочатку в голові план вислову, далі наводить тези, широко їх розвиваючи, далі викладає наслідки того, що він писав, перечитує свій твір. Хіба не так ви виконуєте письмову роботу на зовнішньому тестуванні? Це така сама структура, незважаючи на 100 років, які пройшли. Написав, перечитав, здав. Чисте дно. Правильно. Але людина, яка прагне розвиватися, брати нові вершини, удосконалює свій внутрішній світ, мислення і мовлення. Це людина творча. Прикладів цього в літературі ХХ століття багато. І як добре, що життя віддячує за цей поступ уперед, за бажання саморозвитку, дізнатися чогось нового. За приклад, хочу взяти ще один роман, який ми вивчали з вами в 11 класі. Це «Майстер корабля» Юрія Яновського. Експериментальний, мемуарний роман розповідає не тільки про створення корабля для фільма «Сева»,
прототипом якого є сам Олександр Довженко, а й про технологію народження молодої національної культури. Тільки подивіться, як автор ретельно зображує процес роботи над кораблем. А я хочу звернути увагу на те, яка цікава лінгвістична технологія утворення цього тексту. От подивіться, всі ці системи лінгвістичні, що вам були відомі в школі, чого вас навчали, і фонетична, і лексична, і морфологічна, і синтаксична, міцно сплетені в цьому тексті. В тексті, який розказує про радісну творчу працю, яка приносить задоволення людям. Зверніть, будь ласка, увагу на... Спочатку хоча б на фонетичну систему. Як Яновський майстерно користується фонетичними стилістичними засобами фонетики. От подивіться, лише в першому абзаці ми з вами бачимо абсолютно розкішні алітерації. С, С, Т, С, Ш, С, Т, С, Т, Т, С. Подивіться, він передає таким чином звук роботи з деревом, звук роботи людини, яка безперервно теше це дерево. А якщо ви звернете увагу ще на одну річ, то теж буде вам зрозуміло, що в основу цього він кладе дієслова. Це дії, надії, накладаються іменники та займенники, це образи людей та предметів. А тепер подивіться, як ці образи людей і предметів створюються єдине ціле з допомогою службових частин мови, що повторюються, створюючи процес неперервності праці. Жодного майже прикметника, тільки міцні, яскраві, такі потужні дієприкметники, що передають процес праці. Я звертаю увагу ще на одну річ. От подивіться. Яновський в одній мікротемі застосовує дієслова в одній невеличкій мікротемі різного часу. Минулого – закопано, пороблено, поставлено. Теперішнього – заводиться. Майбутнього – буде замінено, буде обшитий, спустять. Для чого він це робить? Він утворює особливу часопросторову реальність свого роману. Він це робить для того, щоб ми відчули з вами вічність процесу творчої натхненної праці. А подивіться, як морфологія тримає на собі пунктуацію синтаксис. Які розкішні розділові знаки, скільки тире, скільки інтонаційних пауз, як ця інтонація підтримується системою розділових знаків, пунктуаційною системою. Ну, просто майстерно. Також я завжди дивуюся в цьому творі високому професіоналізму професора Василя Кричевського, що знається в кораблебудуванні. Все життя він присвятив цьому, але все одно хоче навчатися. Наприклад, китайських технологій будівництва суден, аби допомогти героям твору. Це прагнення вчитися викликає справжню повагу. Цього не позбавлені і наші випускники. Їх навчили бути ораторами. І сподіваюся, що серед наших глядачів теж є майбутні оратори, але майбутні як майбутні. Є і сьогоднішні оратори, і я особисто запевнилася в цьому, коли дивилася ролики. Це були ролики, створені молодіжною радою при міському голові Одеси. Це ролики були слова подяки нашим медикам, які сьогодні захищають нас від коронавірусу. І я була здивована тим, як майстерно, як уміло, як красиво змогли діти, члени цієї молодіжної ради, утворити ці ролики. Ну, хіба це не майстерність? Молодці! Звісно ж таки, майстерність. Але і література також нас цьому вчить. Це, наприклад, і лекції Світозарова, прототипом якого був Микола Зеров з уже згаданого роману «Міста».
А також прекрасний вступ до твору Олександра Довженка «Зачарована Десна». Ораторських прийомів вчили нас також і поети. Це уривок з поеми Євгена Маланюка «Пам'яті 30-ти» Павла Тичини. І це не тільки зразки патріотичної поезії, а й майстерня емоційного впливу на читача. І будова строф, і тропи, риторичні фігури. Невже це не ціла школа ораторського мистецтва? А які емоційні ми можемо пригадати риторичні звертання? Ой, а можна я пригадаю? Мені так подобається, наприклад, Франко. «Народи мій, замучений, розбитий». А ще що? А я люблю Симоненка. «Україна, ти для мене диво». Або з цього ж самого віршика. «Відійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі». А мені подобається Сосюра. «Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну». А ще? Так, не дарма. Я вважаю, що це є найкраще. А ще мені цікаві і риторичні питання. Наприклад, лірична Тичина. «Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі?» Вони зразу налаштовують і на місячний вечір, і на ліричність. Ви виграли. Ви виграли. Добре, але сподіваюся, ви пам'ятаєте, як оформлюється звертання в реченні, і, до речі, риторичні питання і риторичні оклики. Добре, а давайте ще звернемо увагу на такий зразок мистецтва говорити. «Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару? Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи. Люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться. Чураї, а як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її? Ви знаєте, я з вами згодна. Як на мене, Іван Іскра і його слова на суді над Марусею Чурай в романі Ліни Костенко «Маруся Чурай» – це блискучий зразок ораторського мистецтва. Зверніть увагу на, по-перше, його звертання, по-друге, на його риторичні запитання, на потроєні короткі відповіді на риторичні запитання. Подивіться на антитезу протиставлення протягом тексту, подивіться на його позиціювання, на оформлення, абсолютно унікальне оформлення пунктуаційне інтонації, пауз, правильного інтонування його слів. Ну, дійсно, розділові знаки в цьому творі відіграють значну роль, як і відіграє інтонація в ораторському виступі. Це дуже цікаво, звісно ж таки. Але хочу зауважити, що іноді пунктуація може бути і непотрібною. Смисл тримає ритм. Давайте подивимося на вірш Василя Голобородька «Наша мова». Кожне слово нашої мови проспівано у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово
нашої мови записане у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. У цьому вірші немає жодного розділового знаку. Так, немає. Я не буду сперечатися, то є модерний вірш, але зауважу, що в сучасному спілкуванні нехтування нормами орфографії та пунктуації, як на мене, неприпустимі. Ніхто ж не думає і ніхто себе не обманює, що, скажімо, ви будете мати успіх, якщо не зможете правильно, грамотно, письмово чи усно оформити власний звіт чи власний виступ. Чи вас будуть просувати по кар'єрних сходах, чи на вас упаде високооплачувана робота, якщо ви не зможете, якщо ви будете не в змозі правильно створити проєкт, правильно представити власний проєкт, красиво і достойно, гідно про це розповісти. Я знаю, що в сучасному віртуальному спілкуванні, скажімо, норми спілкування дотримуються дуже м'яко і дуже непевно. Я знаю про це. Але ваша цифрова репутація саме так залежить від того, який ви мовець, наскільки ви вмієте правильно говорити і писати, бо існує не тільки етикет, існує і нетикет, і його треба дотримуватися. Тут нічого не зробиш. На уроках української літератури ми разом з вами хотіли з'ясувати, хто ми – українці, за якими живемо ми законами, чи чесні, сміливі трударі, як у творах Олександра Довженка, чи сміливі завойовники природи, як у творчості Багряного. Творці, борці за незалежність, як ліричний герой із творів поетів-шістдесятників. Також ми хотіли винести якийсь досвід із проблем «Я» у творі Хвильового «Я романтика». Роздивлялися різні проблеми, що існують за творами Ліни Костенка, Ігоря Тютюника. Також, створюючи разом проекти, ми з вами дбали і роздивлялися цінність життя. Ми вивчали життя за творчістю Остапа Вишні, віршами Максима Рильського, Богдана Ігоря Антонича, за тими ж ліричними чудовими віршами Павла Тичини. Ми, учителі, сподіваємося, що дискутуючи, намагаючись давати відповіді на найскладніші питання, ви навчитеся формулювати та відстоювати свою власну життєву позицію. Ну, це дуже важливе вміння, взагалі самостійно вчитися. І маю сказати, що самим шукати інформацію, самостійно вибирати потрібне, застосовувати саме те, що треба, це дуже важливо. І ми намагалися цього вас навчити, але, на жаль, цього вас навчив карантин. Тепер ви самостійно знаходитеся серед глибокого моря інформації, яку ви маєте обробити, якій ви маєте десь довіряти, десь ні. Я хочу звернути увагу на те, що вміння критично ставитися до інформації – це дорогоцінне вміння сучасного мовця, а особливо таки згадаємо того, хто готується до ЗНО. І я хочу навести вам приклад. Справа в тому, що сьогодні, готуючись до ЗНО, ви користуєтеся багатьма цікавими інформаційними каналами. Ці канали створюють учителі високої кваліфікації. Вони затверджені Міністерством освіти. І діти не завжди критично ставляться до того, що є, який матеріал пропонується на тих каналах. Я наведу вам тільки два простих приклади. От подивіться, будь ласка. Я не називаю самі канали, справа не в тому. От подивіться, в першому прикладі просять знайти ускладнювальний компонент для речення. Пропонують
ускладнювальні компоненти, показують, наскільки правильно чи неправильно відповідають учні. І після того роблять висновок, що ось учні відповіли правильно. Але якщо ви уважно вдивитеся в приклад, ви подивитеся, що немає ніякого ускладнювального компоненту. Це складне речення, це підрядне речення. Учитель цього не побачив через перевтому і через брак часу. Але всі ті діти, що виконували, це діти з усієї України, це загальноукраїнський канал, що виконували це завдання, на це просто не звернули увагу, абсолютно будучи впевненими в тому, що оскільки багато людей відповідають однаково, і оскільки пропоноване таке завдання, воно має мати правильну відповідь. Це буває не завжди. Зверніть увагу ще на один приклад. Пропонують визначити, який звук, так? Чи який, в якому рядочку є однаковий звук. Пропонується звук чи короткий, твердий, і дається декілька варіантів відповіді. Правильно відповідають діти, але вчитель робить помилку. І слово «чипси» в четвертому прикладі пише неправильно. Таким чином виходить, що і четвертий рядочок є правильним. Подивіться, лише 4%. Лише 4% дітей звернули на це увагу або просто зробили помилку. А всі інші були абсолютно впевнені в тому, що вони праві. Будьте критичними. Ми вчили вас цього. Ми вчили вас правильно ставитися до інформації. Сподіваюся, у вас це вийде. Думайте, читайте, аналізуйте. Розумними, умілими, здатними до саморозвитку, технічно озброєними, успішними, освіченими. Такими ми хочемо бачити вас у подальшому житті. Але саме головне, що скажуть всі ваші учителі – будьте людьми. Хочу закінчити відомим віршем Василя Симоненка. «Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ну що ж, дорогі учні, ми прощаємося з вами, прощаємося. Уроки школи завершено. У вас починаються уроки життя. Для вас таких різних, таких не схожих одне на одного, але єдиних в тому, що всі ми і ви, громадяни України, нашої прекрасної батьківщини, ви громадяни Одеси, і сподіваємося, що ви за будь-яких умов хоч би як жила наша країна, не залишитися байдужими до її долі, до її народу, до її прекрасної української мови і літератури. Сподіваємося, що українська мова буде оберегом на вашому життєвому шляху до успіху. І не забувайте дбати про саморозвиток і розвиватися протягом усього свого життя. Ми прощаємося з вами. До побачення. Спасибі, що ви не гайте часу і навчаєтеся разом з нами. Зустрінемося на наступному уроці. Бережіть себе!